Треба вигадувати щось, танцювати перед людьми. Відсотків 70, може 80 тримається на дрібних волонтерах. Кожен має чимось допомагати, а не просто там сидіти, репостик робити, кинуть 5 гривень в місяць, типу, на якийсь збір притулі, чи кому там, неважливо кому, і типу, поставити галочку, що от я молодець. Притула і інші, вони молодці, велику роботу роблять. Але такі фонди в основному допомагають більш розпіареним підрозділам. І понеслась. До 24 лютого тренерством я займався, більш спортом. Ну і маленькими підробітками, де я тільки не працював. Там в охороні, багато разів в різних інших місцях. Але основний вид діяльності – тренерство було. Спорт дав багато друзів. І багато військових. І один із моїх кращих друзів там, він служив ще з 12-го року. Потім звільнився, і їх такий кружок добровольців сформувався. І вони приїхали одного дня до мене додому, вирішували, що робити, сформували свою команду, таку групу і приткнулись к одному підрозділу як добровольці. Ну, мене, звісно, ніхто не взяв, тому що я без бойового досвіду, ну, я взагалі не військовий був. І от, ну, а допомагати чимось треба. Перший наш збір був, їм потрібна була машина, тому що так як вони добровольці, їм зарплату не платили взагалі, і зрозуміло, що розходи були там нормальні. Спробували зібрати, є така дівчина Ксюша Сазонова. От вона в темі ще з 14-го року, можна сказати, на першу машину це вона зібрала. А ми так там щось поруч спробували. Та ми продовжили не за того, що це подобається, не дуже подобається. Наша ж публіка така, що тим паче що зараз вже народ дуже підрослабився, збори закривати важко. Ну не прикольно там. Треба вигадувати щось, танцювати перед людьми, випрашуєш, бігаєш там по 10 гривень. Ну, це не прикольно. Просто продовжували, тому що кожен має чимось допомагати. Ми за 5 днів закрили збір, там, здається, на 230 тисяч. Вийшла машина, ремонт машини, ще й там нагрузку тепловізор, здається, був. Сильно деталі не пам'ятаю, тому що 1,5 роки пройшло вже. Я сам їжджу до підрозділів, і я за цей час вже трошки навчився розбиратись, кому що треба. Кому просто треба, бо треба. А хто реально бойовий підрозділ, і просто так він просить нічого не буде. От, у мене вже є там такі 5-та ОШБ, 3-та ОШБ, там 81-ша ОМБР, у них прапори висять, 73-й морський центр. Ну, я знаю реально робочі підрозділи, яким реальна допомога треба. Їду куди треба. Треба військово відвести там в Краматорськ. Сідаємо, їдемо в Краматорськ. Треба перегнати машину там кудись, в Курахово. У мене є товариш Богдан, я йому дзвоню, він в будь-який момент каже, все, поїхали. Два водія сіло, двома машинами поїхали. Так я вирішив. Що треба, пишуть, що треба. І або сам питаєш. Якщо ти знаєш, що писали раніше багато. І от ти розумієш, що деякі запити – це просто так, дайте, щоб воно було, а реально ти знаєш, чим цей підрозділ займається, і що їм це абсолютно не треба. Ну, зараз вже навчились фільтрувати і військових. Тебе з пацанів ніхто не завезе на ноль, тому що ну, це безглуздо. Там їздимо в Краматорськ, трошки за Краматорськ. На фоні бахає, але це не так критично. Ну, вони там релакс-зони у них. Це, звичайно, так грубо кажучи, але вони там можуть відпочити. Туди прям десь за часів яр під Бахмут ми не їздимо. Нас туди не беруть. Коли стоїш, сидиш за столом, там вечеряєш, вони між собою спілкуються, щось розказують. Насправді це набагато важче, ніж люди читають, багато людей читають про контрнаступ в телеграм-каналах. Там все трошки по-іншому. І коли ти розумієш, що там важко, то по-любому треба допомагати. Чим можеш.
кожен може допомогти. Це взагалі не проблема, і багато людей в мене полетіло в чорний список, коли я чую, що там мене взагалі, мені так важко. Я в Польщі, мене там жінку треба годувати, чи на роботу ходити, а у нас тут ціни в Польщі. Думаєш, ти що, блін, прикалився, чи що? Тобі важко, поїдь пацанам хоча б кудись, послухай, як у них там, і потім робили висновки, кому важко, а кому не важко. Якщо не будемо об'єднані, то ми дуже швидко цю війну програємо. І не можеш робити – донать. Ну, кожен може скинути там якусь суму грошей, навіть людина, у якої дуже їх мало. По-любому, кожен може якусь частину, не може, а мусить виділяти. Тому що проти нас воює друга армія світу, це просто не просто цифра. Там є потужні військові. Хоч як би це не звучало, якби всі думали, що там нема кому воювати, там є досвідчені військові. І от пацанам важко. Треба брати не кількістю, а якістю. Щоб була якість, треба дрони, треба багато чого. Це все коштує багато грошей. Навіть репост важливо. Тому що в тебе сьогодні нема гривень, твій друг побачив там історію, і він допоможе. Ну, розголос важливий. Бо треба людям розуміти, що треба закривати мілкі збори, тому що вони йдуть конкретно, в основному, на якусь робочу групу. Притула і інші, вони молодці, велику роботу роблять, але такі фонди в основному допомагають більш розпіареним підрозділам. Ну, ті підрозділи, звичайно, теж воюють, але є багато інших підрозділів, які там не спливають сильно в медійному просторі. Їм теж треба допомога, їм важче трошки. Всі знають, треба, щоб запит був від частини. Якщо йде запит від частини, підрозділ може, по-перше, цю машину не побачить, або побачить її на один день. Потім прийде якийсь командир непорядний, скаже, так, Л-200 сюди, у вас є КАМАЗ, на КАМАЗі їсти. Таке було дуже часто. Тому, щоб уникати оцих бюрократичних моментів, простіше саму назбирати, закрити цей збір, купити, сказати, от вам, пацани. Тому що я знаю, що вони реально працюють, а не будуть на Оліксі потім продавати. Ну, таке буває ж теж. Ну, якщо ми один збір закривали до тижня на 200 тисяч, то зараз так важко. Останній у нас був на 100. Останній на ремонт трактора, там, 100 тисяч треба, 142. Два паралельних збори були, ми їх закривали, та, блін, майже 3 тижні. І то, це повезло, що в мене є там друзі, ну, які більше половини привезли, там, потрусили на роботі хлопців і зібрали. О, дуже мало знаю людей, які прям нормально заробляють і допомагають. Нормально. Ну, люди, звичайні, набагато більше допомагають, чим можна владці або люди, які бізнесмени заряджені. Я цю людину ніколи геть не бачив. Я не знаю, що це за людина. Вона десь з Твіттера. Ну, реально, він мені от 10 скинув цей раз. Був день, коли я прокидаюсь, в мене збір закритий, він 29-29 двома платежами. Але таке дуже рідко. 100% 80, може 80 тримається на дрібних волонтерах. Ну і чого не хочеться працювати в ніяких фондах? Людям, можливо, не так цікаво давати гроші на те, що не вбиває. Але от така техніка, вона рятує життя. Кожен може взяти лопату, вийти на вулицю чи кірку, причому це по ним ще стріляти не буде, і викопати окоп, особливо взимку. Тому така техніка дуже важлива. Швидкість – це глибше копаєш, довше живеш, кажуть там пацани. Ми збирали гроші на ремонт техніки, яка риє окопи, грубо говоря, трактори. Це там було 2 трактори. І дуже дорого це коштує. Одна деталь коштує 142 тисячі гривень. Це заблуждення, якщо всі думають, що він там отримує 100-120 тисяч і там відкладає їх чи десь ховає під подушку.
вони на себе, на екіпірування багато витрачають, на ремонти багато витрачають. Назбирати на машину – це маленька частина того, що після цього треба ще зробити. Її треба відвести, відремонтувати, відвести туди, привезти туди, знайти шлях, як її доправити, доставити. Вона ще по дорозі може зламатись, ти її назад привозиш, розходи на паливо, на запчастини. От це те, чого люди не бачать ще. Це багато, багато розходів. Тому що вони мають розуміти, за рахунок чиєго життя і здоров'я вони зараз можуть пити каву там в кав'ярні десь, або дитину в садок вести. Думаю, кожен може виділити якусь суму. Не може, а зобов'язаний. Домовляєшся, їздиш, шукаєш. Постійно, я не знаю, коли було таке, щоб я цей телефон не чіпав. Постійно щось там перевіряєш, дивишся на ці збори, думаєш, як випросити побільше грошей. Я не можу це описати. Ну, такі частина життя вже, наверное. Ну, я б з задоволенням цим би не займався, якщо б не треба було. Люди видихлись, він же ж важко, а пацани не видихлись, значить, там легше. Давайте уявимо, якщо там п'ятого ШБ така подумає, щось ми дуже втомились, та пішли вже там десь і залишить свої позиції, і що після цього буде. Всі втомились, ну нічого страшного. Ніхто так сильно прям не втомився. Тут не важко прокинутися, піти на роботу, каву попити, це не важко. Це звичайне життя. Просто треба якийсь відсоток часу виділяти на війну. От і все. Треба знімати рожеві окуляри. Якщо хтось не вірить, може поїхати сам подивитися, якщо хтось захоче, звичайно. Тому що багато хто тільки розмовляти може, як до діла доходить, зливається. Ну і оцінить обстановку, поспілкується з військовими і реально зробить висновок правильний для себе. Треба воно чи не треба. Бо не хотілося б, щоб ці стадіони, які реконструюють, вони були для бурятів чи для там кого, багато кого. Треба трошки більше ресурсів витрачати на війну. Хочеться виростити чемпіонів. Для цього в мене дитяча група. Будемо ділити цю дитячу групу на дві, і більш підготовлених спортсменів будемо далі вести, не передавати іншим тренерам, як ми до цього це робили. Хочеться спробувати виростити декількох, хоча б чемпіонів світу.